Землі з молотка тварин на м'ясокомбінати. Спільнота конярів занепокоєна занепадом галузі. Кажуть, після того, як запрацює ринок землі, в Україні може не залишитись кінних заводів. Адже вони мають величезні обсяги паїв – приблизно 40 тисяч гектарів. Нині на держпідприємствах активно змінюють керівництво. З травня новий очільник і на Одеському іпподромі. В нього вже виник конфлікт із місцевими волонтерами. Ті спільно із деякими конюхами запевняють, коней нічим годувати, але від допомоги керівництво відмовляється та ці закиди спростовує. Попри усі проблеми, цього тижня на іпподромі відкрили скаковий сезон. Деталі у наступному сюжеті. Змагань дербі наїзники чекають увесь рік. Але цього разу і конкурс, і скаковий сезон загалом ледь не зірвався. І причина не тільки в коронавірусі. Конєводство, як я не знаю, але, по-моєму, нікому не потрібно. Так я розумію. Тому що, бачите, тут не дуже так мало лошадей. Завжди було тут дуже багато лошадей, тепер там одиниці залишаються і взагалі. У нас київський іпподром, тому що ми комунальне підприємство, більш-менш ми ще так це... Ну, держимося, да. Много частних лошадей. Участь взяла рекордно мала кількість коневласників. Привозити тварин на випробовування заводи не мають грошей, адже більшість з них – банкрути. Вищестоящі органи цікавлять власна земля. Після того, як вийшов закон про можливості продажі земель, пошла політика абсолютно на уничтожение конних заводів, тому що конним заводам принадлежить дуже велике кількість землі. Ці живі, красиві лошаді всі принадлежать конним заводам. Іпподром существує для того, він як полігон, площадка для испытаний. Тобто конні заводи України привозять їх сюди для испытаний, для того, щоб виявити лучших із лучших, лучших поставити в производящий состав, ті, що похуже, пойдуть на продажу. Якщо не буде конзаводів і не буде іпподрома, взагалі смисла не буде в їх испытаний, із красивих лошадей получиться дуже красива колбаса. Цього й побоюються волонтери. За їхньою інформацією, до серпня Лозівський кінзавод повинен забрати своїх тварин, а до кінця місяця на іпподромі, ймовірно, не залишиться тварин. Про це анонімно розповідають самі ж працівники іпподрому. Сам кінзавод зараз банкрот. Відповідно, він не в стані привозити корма. Соответственно, іпподром відмовляється содержать за свій счет. І відзивають, вот до 1-2 августа должны, як я знаю, до 18 голов відправити обратно. Ну, опять-таки, давайте будемо розсуждати здраво. Якщо конзавод є банкротом, а іпподром не хоче содержать за свій счет, или же условно не приймає нашу допомогу, скажіть, будь ласка, куди лошаді поїдуть? Ви серйозно думаєте, що вони повернуться на конзавод? А я уверена в тому, що вони підуть на м'ясо. Про те, що іпподрому не вистачає корму для державних коней, на початку літа заявив один з конюхів – Арнольд, якого згодом звільнили. Офіційна причина – порушення правил безпеки. Він запустив до конюшень сторонніх людей. Інформацію щодо нестачі їжі керівник іпподрому спростовує. Та каже, навпаки, з його приходом вдалося погасити борги. Не було остановки філіалу для того, щоб всі лошаді були накормлені. Они накормлены, есть соответствующие корма. Все, что говорится, что кормов нет, это все ложь и провокация. Делается, не знаю для каких целей. Это люди, которые называют себя волонтеры, ни разу ни мне, ни сотрудникам предприятия не показывали никакие свои документы, удостоверяющие личность. На контакт он не идет уже, наверное, на протяжении полтора месяца. То есть мы приходим, он постоянно там куда-то убегает, его здесь нет на месте. Говорят, что он на территории, хотя он закрывается в кабинете и все. Тиждень тому волонтери записали відеозвернення до президента та прем'єра. Мовляв, своїми силами іпподром, який є філією держпідприємства «Банкрута», не може утримувати коней. Водночас громадськості допомагати не дозволяють. Також готують низку петицій. Серед вимог – надати іпподрому статус окремої юридичної особи. Мають надію в спільноті конярів і на закон про азартні ігри. Зокрема, на відновлення тоталізатора. Іпподром би розцвів. Во-вторых, наездники бы тоже как бы получали бы баловые и призовые деньги. Плюс сам ипподром бы имел неплохую сумму с тотализатора. И плюс еще и в государственную казну бы шли деньги. И не маленькие деньги.
Цьогоріч єдиному державному в Україні іподрому виповнюється 130 років. Як зазначають фахівці, він пережив дві війни – радянську перестройку. Але такої загрози, як нині, коли йдеться про землю та великі гроші за неї, ще не було. У керівництві іподрому офіційно заявляють – забудови іподрому не буде. Волонтери вважають – це лише питання часу. Денішевський, Катерина Волянська, Денис Ларко. Підсумки тижня. 7 канал.